him in a hotel in Tokyo. Out of the plan, he broke your skin, she'll prove. I never know why I wash away no sins. Close every door and wash away no sins. За участь у фестивалі дипломом та подарунком фестивалю нагороджується гурт Нараямі, керівник Арсеній Вінс. Ваші оплески. Наш фестиваль триває і далі, повірте, ще цікавіше і цікавіше. Залишайтеся з нами і підтримайте талановиту молодь на другому фестивалі сучасної музики Compot Music Challenge.